Усейн Бакіров вкотре зіграв у місті. З відомим джазовим піаністом наша публіка познайомилась на першому фестивалі «Чернігів Джаз Опен 2010». Його віртуозне виконання власних композицій нікого не залишило байдужим. Після успішного дебюту на чернігівській сцені Усейн Бакіров став бажаним гостем. Тут класно. Ну що я можу? Я з удовольствием приїжджаю. Спасибо Дімі Коровіну, спасибо всім і вам абсолютно в таке тяжке время. Как бы не забывать о культуре, это на самом деле не так уж просто. Фортепіано джазовий ф'южн з етнічними мотивами звучить у програмах проєктів Усейна Бакірова, в яких він реалізовує себе як композитор та аранжувальник. Тріо Усейна Бакірова презентувало нову програму в рамках клубної серії міжнародного фестивалю «Чернігів Джаз Опен». Использовал я народні пісні українські, «Палочка», «Щедрик». Ну, естественно, обработали, есть татарская песня, Сала Сана известна, остальное оно все авторское, ну, на базе как бы этнического, вот, основы, базы этнической. Ну, а так это все джазовая музыка. Щедрик, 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 водка, прилетела власть венка, стала собі щебетати, господаря викликати.